А если вы думаете, что главное политическое событие сегодняшнего дня похорон Навального, то нет, это не главное политическое событие. Я бы сказал бы так, за порогом смерти отношения с рабом Божиим Алексеем, это уже не наша забота, и тут говорить абсолютно не о чем, я и не буду об этом говорить. А вот то, что происходило, так сказать, в контексте самой церемонии похорон, слов, конечно, много, мысли разбегаются, но я попробую сосредоточиться. Я вам покажу одну иллюстрацию, всего лишь одну, чтобы, ну, вам вполне было понятно, с чем мы имели дело и с чем мы дело имеем. И дальше, ну а дальше, в общем, все зависит от нашего доброго российского государства, чтобы оно, в общем, этих людей, варианты возможны. Я лично предпочитаю, чтобы вот эти люди, которых сейчас я вам покажу, столкнулись бы с карательной психиатрией. Думаю, что ничего другое им не поможет. Коллеги, включите. Героям слава! Это похороны, понимаете, это похороны. В Москве, то есть сюда пришли типа скорбящие люди проститься с человеком, а кто-то, соответственно, накинул речевку, ее подхватывают. Вот этот самый нацистский лозунг. А в чем я уверен практически? То, что всех кричальщиков, ну там же много камер работало, их всех специалисты управления Эшники, так называемые, определят и проведут с ними, ну, как минимум, воспитательную беседу. З нами на зв'язку Дмитро Снігирьов, політолог та військовий аналітик. Вітаємо, пане Дмитро, слава Україні. Героям слава, вітаю. Вітаємо, пане Дмитро. Ну, от те, що відбувається в Одесі, це дійсно треба робити той висновок, який робить і президент, який говорить, що потрібно, щоб було більше систем протиповітряної оборони. Або все ж таки тут потрібна інша тактика, враховуючи те, що це, мені здається, вперше, коли дрон спричинив такі жахливі руйнування. Ну, в будь-якому разі потрібно посилення системи ППО. Ті самі дрони збиваються системами ППО малої або середньої радіусу дії. Відповідно, можливість їх нейтралізації буде напряму залежати в першу чергу від можливості української системи ППО. А вона пов'язана, на жаль, з постачанням відповідних систем з боку країн Заходу. Стосовно Су-34, їх порахувати досить легко. 14 за останній місяць було збито Збройними силами України. Варто говорити про те, що країна-окупант може наразі виробляти до 6 літаків за рік. Тобто фактично за місяць Збройні сили України знищили дворічний, скажімо, запас випуску цих бомбардувальників, які були випущені за останні роками російським ВПК. Це серйозні, надсерйозні показники роботи української системи ППО. Власне, деякі іноземні оглядачі припускають, що Україна зараз робить ставку на використання, можливо, останніх зразків тих ракет, які потрібні для збиття ворожих об'єктів над нашим небом, для того, щоб відмінусувати якомога більше російських винищувачів на лінії боєзіткнення. Ми не знаємо, чи це є так, але менше з тим, на жаль, на кількість скидів керованих авіабомб на ЛВЗ це мало впливає. Буквально 29 лютого і ми маємо 152 скиди. Тобто винищувачів стає менше, а кабів не меншає, а то й більшає. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, давайте спростуємо інформацію БІЛ з приводу того, що ми ледь не використовуємо останні ракети. Я нагадаю, після останньої масштабної ракетної атаки по території України, а це січень місяць, уряд Великої Британії заявив про те, що виділяє додатково сотні ракет до систем ППО. Сотні. Тому от подібні інформації західні ЗМІ, до них варто ставитися критично. Причому це йде не тільки про БІЛ, та відповідно останні інформації New York Times та інших західних таблоїдах.
З приводу кількості кадрів, давайте говорити про те, що на початок широкомасштабного вторгнення у російській окупаційній армії було близько 140 Су-34, тільки цієї модифікації, які відпрацьовують по позиціях Збройних сил України саме з використанням кадрів. За два роки повномасштабного вторгнення було знищено близько 40 цих сушок. Тобто все одно залишається достатня кількість авіаційної техніки, щоб наносити удари по позиціях Збройних сил України. Але, пані Христина, я хотів би зауважити, що йдеться і про зміну тактики дій Збройних сил України. 14 Су, про що це свідчить? Про те, що почали перекидати засоби ППО, це «Айріські» і «Петріоти» безпосередньо до лінії бойового зіткнення, чого не було раніше. І варто відзначити, що ця тактика вже дає свої знаки. Після знищення чергового А-50У, це літака далекого радіолокаційного виявлення, їх кількість вильотів знизилася фактично до нуля. Бо їх залишилося лише 6 на всю територію Російської імперії. Оце показник. А скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до сьогоднього тексту в «Нью-Йорк Таймс» про те, що в українців, на відміну від росіян, є серйозні проблеми саме з оборонними спорудами, що і спричиняє можливі дії російських збройних сил на фронті в районі Авдіївки? От до цієї інформації я ставлюся більш ніж, ну скажімо так, об'єктивно. Мовиться про те, що навіть огляд Міністерства оборони Великої Британії, ми не беремо навіть таблоїди, останній огляд Міністерства оборони Великої Британії з приводу подій в районі Авдіївки. Цитую мовою оригіналів. Збройні сили України мають менше фіксованих, добре захищених позицій. Відповідно, виникає запитання до Шмигаля і його уряду. Ви прозвітували про успішний характер створення інженерно-фортифікаційних споруд в Донецькій області. Ба більше того, сам Шмигаль був в Донецькій області і прозвітував про відповідно наявність інженерно-фортифікаційних споруд української лінії, назвемо її лінії Шмигаля. А де вона? Чому у окупантів наразі є тактичні успіхи після захоплення Авдіївки і подальше просування вглиб української території, захоплення українських населених пунктів Ласточкіна і Степове? Запитань більш ніж достатньо. Нас 5 місяців переконували про те, що в авральному порядку зводяться інженерно-фортифікаційні споруди. Натомість практика засвідчила прямо протилежне. Це незважаючи на те, що та лінія, куди відійшли Збройні Сили України, з урахуванням ландшафту місцевості, а там природні водойми, давала всі шанси утримати цю лінію оборони, не дати можливість окупантам просунутися вглиб українських територій. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.